У диптисі «Схід-захід» художниця Ольга Побережна поєднала мішковину, металеві пряжки і срібну та золоту фарби. А це її текстильна мозаїка, що має назву «Нічний дощ». На флізелінову основу майстриня наклеїла клаптики шовку. Це синтетичні величезні полотна і холсти, до яких можна їх гарно застосувати і в інтер'єрі. Поєднання з шовком – це якесь нове таке бачення, нове втілення. Два контрастних кольори – чоловік і жінка, знову ж між ними діалог, знову ж між ними якась розмова, знову ж якісь протиріччя. Це все життя, яке в даній роботі поєдналося. Текстильні діалоги рівненських майстрів експонують у арт-кластері Острозької академії. Виставка поєднала гобелени та інсталяції шістьох членів творчого об'єднання «Коло арт». Нам було цікаво, як між собою вступлять в діалог митці різних формацій, в принципі, часових, тому що ми всі різного віку, як зійдуться в одній експозиції ці роботи. То є і графіка, і живопис, і скульптура, і інсталяція, нині така популярна. Тепер з'являються в роботах і трава, і метал, і сітка, і скло, і все це стало разом текстильним матеріалом. Це була фактично наша мета – показати от сучасний аспект текстильного мистецтва сьогодні. Експериментальні і динамічні – так характеризує роботи рівненських майстрів мистецтвознавиця Любов Крайлюк. Ми бачимо розмаїття вирішень, ми бачимо розмаїття творчих облич, причому кожна творча особистість представлена, вона також різноманітна в своїх творчих пошуках. Цікаве своїм динамізмом, своєю образністю, своєю глибиною. У розмаїтті сучасних технік є місце для класичного гобелену. Біль 2014. Іван Нетокар витканий льоном. Над цією технічно нескладною, за словами авторки роботою, вона працювала кілька років. Тут велика щільність ткання, тобто я в одну нитку льону, в два, в три тоненькі. Ну, тому це не було швидко, але не тільки тому, через, можливо, біль. Тому що це боліло, але воно не перестає боліти. Назвою «Текстильні діалоги», пояснює Тетяна Лукашевич, майстри запрошують до розмови цікавих до мистецтва гобелену. І за сучасними техніками і матеріалами пропонують розгадати давні символи. Як би не виглядав, може, на з першого погляду твір чисто чистою абстракцією, в реальності він є глибоко закодованою інформацією. І от нам би хотілося і зворотнього зв'язку з глядачем. Текстильні діалоги рівнян в Острозі експонуватимуть протягом місяця. Валентина Гордич, новини на Суспільному.